Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає Balfour компанія. Працює наша відкрита приймальня. І сьогодні ми з вами обговоримо актуальні у суспільстві проблеми так званої медичної реформи. Ми готові до діалогу. І сьогодні гості нашої студії лікарі. На жаль, з об'єктивних причин заступник міського голови Валерій Жаліховський не зміг відвідати нашу приймальню, але він обов'язково буде гостем наступних наших ефірів. Отже, ми розпочинаємо прийом громадян і до вашої уваги наші гості. Це Станіслав Іванович Чорний, начальник відділу охорони здоров'я Балтської міської ради, і Роман Леонідович Колонтай, головний лікар Балтського центру ПМСД, первинної медико-санітарної допомоги. Отже, ви готові до прийому? Так. Бо до нас сьогодні заглянули наші телеглядачі, це ті самі пацієнти, на яких і спрямовані доступні і якісні медичні послуги. Отже, Станіслав Івановичу, тезісно, будь ласка, в чому полягають зміни у сфері медицини в нашій країні, будь ласка? Ну, спочатку хотів сказати, що медицина, в принципі, розвивається вже не одно тисячоліття. І радянська медицина завжди мала значний досвід і в колах медиків, в колах досвідчених медиків, в тому числі моїх колег, неодноразово було чути, навіщо зараз щось змінювати. Чи треба змінювати в медицині, чи ні. Медицина нормальна, вона розвивалася за принципами Семашка, вона хорошо себе добре зарекомендувала в нашій країні, в попередній країні. І Україна так, дійсно, перейнявши цей весь досвід, залишивши практично стару систему, крокувала вже не один десяток років. Ми реально можемо казати деякими цифрами, чому взагалі треба говорити про зміни. Якщо хтось каже, що нас медицина задовольняє в частині її доступності, я думаю, що знайдуться опонентів дуже багато. Достатньо скажуть, що і доступності в нас не така. Якщо хтось каже, що в нас вона безкоштовна, то ми можемо говорити тільки майже її в якихось лапках, яка у нас безкоштовність. Тому залишати в тому варіанті, якому є, пробували багато раз міністри, і неодноразово це все починалося, але або не вистачало сили волі, або не вистачало підтримки. І вперше за останні цих 20 років команда Міністерства охорони здоров'я запропонувала все-таки провести якісь доволі радикальні зміни. Вони не швидкі, вони, на жаль, довготривалі, тому що це все-таки одна із таких консервативних наук, яка не підлягає одним кліком чи одним якимось рухом сказати, що ми можемо змінити. Тим більше вона ця наша медицина є ще й дороговартісна, тому що на лікування пацієнта, на профілактику захворювань, на діагностику повинна витрачати достатньо велика кількість коштів. Якщо взяти попередні цифри попередніх років, скільки витрачається на медицину взагалі в державі, то це більше 50 мільярдів гривень. Реально можна, при розрахунках було зроблено, що практично майже такий самий бюджет додається із кармана людей різними формами. Це і придбання медикаментів, це і оплата якихось послуг, що є законні, платні. Ну, одночасно є і доля та, що просто лікарям, медичним працівникам, медсестрам, санітаркам у вигляді подяки віддаються кошти. Якщо склавши ці дві суми, це практично величезний бюджет, який доганяє тих 7, 8, 10% ВВП, які виробляється. Тому Міністерство охорони здоров'я визначило, що все-таки треба проводити реформи. Ми, зрозумівши цей напрямок, підтримали, починаючи із 16 року, коли створилася, 15 років створилася громада, 16 року був створений відділ охорони здоров'я, був створений центр первинної медико-санітарної допомоги міської ради. В принципі, зрозуміли, що треба підтримувати цей напрямок, і тісно співпрацюючи із Міністерством охорони здоров'я, із всіма напрямками своїми, ми пробували вирішувати ці питання. Розуміючи, що діагностика, вона повинна бути повномасштабна, і вона повинна бути використана на повний обсяг того обладнання, яке в нас є, хоча воно в нашій території, в районі, в громаді не так-то можливо багато такого висококласного, високовартісного обладнання, однак його теж треба було використовувати. І от один із
моментів, який викликав трохи сумнівів в населення, що а чи правильно було зроблено, що частина лікарів-спеціалістів перемістилися із центру міста до нашої центральної районної лікарні, був під сумнівом. Однак, як професіонал, я можу вам сказати, що це зв'язано було перше з тим, що можливість використання потенціалу діагностики лікарів-спеціалістів гарантує відповідну якість, відповідне завантаження цього обладнання і відповідно покращення діагностики, визначення хвороб. Відповідно, ці всі моменти повинні були обов'язково бути використані в напрямку формування госпітального округу. Ми коли говорили, що буде боротися за госпітальний округ, і хочемо бачити, і населення нас це підтримувало, одна з умов було це те, що не може бути підрозділ амбулаторний, відірваний від лікарні інтенсивного лікування першого рівня. І це ця умова, її практично завдячуючи підтримки, фінансової підтримки міської ради в частині проведення ремонтів для створення умов для прийому пацієнтів, для умов для персоналу, який працює зараз на лікарняному комплексі на першому поверсі, там інші поверхи задіяні під спеціалістів вузького профілю, дає можливість нам вірити в те, що наша лікарня має право поборотися з сусідніми північними районами, мати право бути визначеною такою лікарнею. Тому можливості деякі недоречності, а можливо якісь труднощі в частині доступності, ми пробуємо різними варіантами і вишуковуємо ці методи компенсації або підтримки нашого населення, яке звертається за медичну допомогу. Я думаю, що ми пізніше в питанні будемо це говорити, в частині, які ми заходи зробили, а взагалі-то питання, яке зв'язане було із розвитком медицини на нашій території, заключалось в тому, що основна наша роль міської громади і медицини міської громади – це є первинна медико-санітарна допомога. І в цьому напрямку, завдячуючи підтримки міського голови, який розуміє практично медицину і моменти управління медициною достатньо глибоко, він підтримував практично більшість наших всіх починань в частині і створення доступності до наших медичних закладів і самих безпечності медичних закладів і якості надання допомоги в частині забезпечення обладнанням, транспортними засобами на наших медичних закладах, які практично в кожному населеному пункті в нас є. Це фельдшерський пункт, фельдшерсько-акушерський пункт, які забезпечені медичним персоналом, відповідним санітарним транспортом. Тому наша робота була більше направлена на цей напрямок, на первинну медицину, підтримку 4 амбулаторій, які 3 в селі, 1 в місті, і відповідно 16 фельдшерських пунктів. Ви знаєте, я переконалася в тому, що люди не зовсім розуміють тонкощів. Те, що для вас це є очевидним, вони не зовсім розуміють. Давайте спочатку такі акценти зробимо. Да? Чим займається первинка, які послуги вона надає, що таке другий рівень, що таке третій рівень, в якому разі людина може звернутися до другого або третього рівню, і чим займаються наші баски медики. Тобто, щоб люди розуміли, до кого вони мають звертатися в тому чи іншому випадку. Ну, назвемо перше, що таке первинка, первинний рівень, первинка – це з мінімального рівня надання медичної допомоги, це лікар сімейний, лікар-терапевт, лікар-педіатр. На даний час у Балтській громаді у нас сімейні лікарі в 3 амбулаторіях сільських і в Балтській міській амбулаторії. Це надання допомоги в частині супроводу хронічних хвороб, надання допомоги, консультування, лікування хронічних хвороб, острих захворювань, з приводу яких пацієнти звертаються до лікаря, направлення їх в випадку потреби на консультування на другий рівень, а от другий рівень це називається це лікарі-спеціалісти вузького профілю, це той же хірург, окуліст, лор, інфекціоніст і інші спеціальності. Їх практично в центральній лікарні там було, якщо не помиляюсь, 24 види медичної допомоги, як спеціалізована, яка надається на центральній районній лікарні.
І от за направленням лікаря сімейного, крім всього, це профілактична робота, це діагностика, це призначення мінімального обсягу обстеження, це призначення інших досліджень, які не виконуються на рівні амбулаторії первинного рівня, а направлення на другий рівень, наприклад, для проведення ультразвукового дослідження, фіброгастроскопії, рентгенологічного дослідження. Хоча ми тут теж пробуємо в частині покращення медичної допомоги доступності, ми винайшли можливість залишити в нашій амбулаторії і флюорографічний кабінет, залишити в нашій амбулаторії рентгенологічний кабінет. Вирішили питання залишити лаборантів, які професіонали, середній медичний професіонал, але не професіонал, ми залишили цей підрозділ в амбулаторії, в міській, а в селах медичні сестри можуть проводити ці дослідження своїми силами. Вони знають мінімальний набор тих досліджень лабораторних. Тому первинка – це майже зі всього світу є такі статистичні дані, що практично 80% всіх звернень, які проходять в зв'язку з якимись станами гострими чи хронічними, це вони більшість випадків за 80% закінчуються на первинному рівні, і вони майже не потребують звернення на другий рівень. Третій рівень звучить, це є і навіть четвертий рівень, це наука, це медичні заклади, які не мають відношення практично до Міністерства охорони здоров'я, а це Міністерство освіти, Академія медичних наук і інші, це четвертий рівень. Третій рівень – це обласні заклади, високоспеціалізовані медичні підрозділи, це такі як дитяча обласна, доросла лікарня, онкологічний диспансер, кардіодиспансер, онкологічний диспансер, тобто різні медичні заклади, державні, комунальні, але вони знаходяться на третьому рівні. Реально, сама реформа в тому і заключала, що пацієнт мав нас звик таким чином, що я, мабуть, хочу кудись піти, і я, мабуть, хочу кудись звернутися. І таким чином виходить, що лікарі, які загружені до неможливості величезними чергами, вони займаються банальними проблемами. Пацієнт може звернутися, в мене щось на нозі, я побачити не можу, банально натоптиш, я, мабуть, піду до хірурга. І він може сидіти в хірурга там 3-4-5 годин, відповідно, возмущатися, чому там мало таких спеціалістів, або з іншими якимись проблемами він може звернутися. Я розумію, що сімейний лікар не все може зробити. Чому? Тому що це не лікар, який має 12 рук і знань, відповідно, так глибоко він не повинен мати. Але він повинен бути гарним, добрим диспетчером, гарною, доброю людиною, який може поспілкуватися із з пацієнтом і, зрозумівши його проблему, запропонувати йому свою послугу або бути одночасно ще і супроводжуючим, розказуючим, яким чином до кого підійти, яким чином звернутися, як цю проблему можна вирішити в частині захворювання. Я б хотів би додати, якщо наші телеглядачі розуміють, хто такий хірург, хто такий лор і так далі, то для сімейний лікар для них важко поняти, тому що це обобщене, це лікар загальної практики. Він повинен стати для родини куратором питань охорони здоров'я. Все, що касається питань охорони здоров'я, вони повинні виступати як радниками і кураторами в тому самому випадку. Один з прикладів – це коли звертається пацієнт, який має недугу, яка, можливо, лікується навіть на третьому рівні, від цього першого контакту сімейний лікар повинен супроводжувати його і далі. Навіть узнавати для нього і займати місце в лабораторному, де це можливо, в лабораторній службі. Можливо, це обговорення зустрічі із вузьким спеціалістом для надання консультації. Діагностики в тому числі. Тобто він не залишає пацієнта, в складній ситуації такі. В тому його і суть заключається, що сама ідея реформи заключається, що все з одної сторони зменшуємо, так скажемо, глибину роботи лікаря сімейного в частині якоїсь хвороби, однак розширюємо його
можливості в частині супроводу пацієнта і забезпечення зворотнього зв'язку, і отримання консультативних заключень від вузьких спеціалістів, і диспансерний нагляд, і ведення диспансерних списків, і супровід пацієнта, і запрошення його на наступні огляди. І ситуація, яка склалася у нас практично за попередні роки, привела до того, що пацієнти практично більшість ходили на другий рівень, загружаючи поліклініки, районні поліклініки. З другої сторони, міністерство запропонувало такий варіант, і він, можливо, буде вступати десь наступні роки, що якщо пацієнт хоче звернутися сам кудись, за якоюсь медичною допомогою, яку він вважає, що це вона йому потрібна, то він буде мати право за свої кошти звернутися до відповідного лікаря. Це пропонується міністерством в найближчі часи, можливо, це буде в минулому, в наступному році це буде пропонуватися вводити. Випадки, якщо пацієнт звертається до сімейного лікаря, то за направлення сімейного лікаря надання допомоги на вторинному рівні буде безкоштовним. Це перспектива, це майбутні плани, тому що згідно з дій уряду і Верховної Ради, у нас вже затверджений проєкт 6327, з приводу якого називається реформа медицини. Він, однак, на даний час поки не підписаний президентом. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я не може ще, і Кабінет міністрів не може оприлюднити свої проекти, які вже підготовлені в частині початку самої реформи. От з моменту введення в дію цих наказів і цих постанов розпочнеться реальна робота в частині формування списків, про те, що не один раз запитують мене і по дорозі, коли я йду, і в кабінеті до мене заходять, що таке приписування пацієнта, що таке декларація, про які ми можемо теж сьогодні попробувати пояснити. Давайте поговоримо, але я хочу запитати вас, да, як головного лікаря. Отже, ротація відбулася, частина фахівців перейшли працювати до центральної районної лікарні. Вони надають такі профільні послуги, приймають пацієнтів. Хто ж залишився в Балському центрі первинно-медико-санітарної допомоги? І чи є ці послуги платними? Бо теж по місту йдуть слухи, наскільки вони виправдані? Що відбувається? Давайте трохи розділимо це питання. Давайте. Перше питання. Балська міська амбулаторія загальної практики сімейної медицини на даний момент об'єднала і бившу дитячу консультацію, так називаємо. Вони на даний момент ми намагаємося бути фільтром для високоспеціалізованої допомоги, тобто для другого рівня, для нашої центральної районної лікарні. Ми вже бачимо збільшення кількості пацієнтів, які залишаються на первинному рівні. Якщо раніше пацієнт одразу ж по своїй волі звертався туди, і зараз, ну, на другий рівень, звернувшись зараз до сімейного лікаря, частина вже залишається. Наприклад, лікування остеохондрозу у нас вже на місці. Також у нас є в Балській міській амбулаторії ставка масажистів. Тобто ми відфільтровуємо і вже частину залишаємо. Ми вже набираємо тих оборотів і займаємося тим обсягом роботи, щоб трішечки облегшити обсяг роботи наших колег другого рівня. Що стосується оплати якоїсь, це, напевне, питання підписання договорів, так називаємої декларації. Зразу хотів би сказати, що саме слово декларація, це можна трактувати таким чином. Це волевиявлення пацієнта на вибір лікаря. Це те, що він дає згоду, іменно щоб цей сімейний лікар його далі супроводжував. Платити нікуди не потрібно. Кожен громадянин, навіть безробітний, при покупці води, як Павло Ковтонюк приводив цей примір, сплачує наші податки. Звідси беруться кошти. Це та ж сама медична субвенція, яка йде, але механізм фінансування змінюється. Коли буде в майбутньому створена Національна служба здоров'я України, цей механізм вступить в силу.
І ми будемо бачити, який сімейний лікар більше пользується популярністю, до якого йдуть, до якого звертаються, а який взагалі сидить на мінімальній якоїсь зарплаті, його нічого не цікавить. Таких сімейних лікарів ми не зацікавлені в них, тому що не зацікавлені в них ті, для кого ми працюємо, це пацієнти. Реально, якщо відповісти на те питання, яке ви перше саме конкретніше сказали, то у нас практично в Балаській міській амбулаторії зараз, якщо не помиляюсь, у нас 9-10 сімейних лікарів, які ведуть медичну практику. На даний час ремонти проведені, завершені на першому поверсі. Практично перший поверх розмістилася той напрямок лікарів, які є теж сімейними, однак по, так скажемо, по старим привичкам, на жаль, так поки є, вони працюють, вони в більшості працюють із дітьми. Чому я кажу більшості? Тому що є вже молоді лікарі, які прийшли, ми зараз з ними працюємо, вони будуть працювати в напрямку з дорослим населенням і з дитячим, і відповідно ми будемо розширяти цей напрямок, ми будемо підтримувати таку роботу, тому що взагалі сімейний лікар, він буде визначати сам собі той контингент, з яким він буде працювати. Враховуючи, що от про те, що Роман Леонідович казав по поводу декларації, і не один раз мене всі питають, а це кому ми повинні платити, що таке 370 гривень, про це що всі говорять, і чому ми до цього часу не заключаємо якісь декларації. Зразу можу сказати, що всі спроби почати цю роботу в інших регіонах, це є ранній старт або фальстарт свого роду, тому що електронна система декларування дозволяє на даний час тільки електронна система обліку медичних закладів і лікарів дозволяє тільки реєструвати заклад і реєструвати тільки лікаря. Ця електронна система працює тільки в тестовому режимі і на даний час необхідності, потреби бігти з паспортами, візьміть мене, будь ласка, запишіть щось, цього не треба. Це буде проведена робота за великий період. Ця робота буде зроблена, скоріш всього, що це у нас буде десь квітень, травень, червень, так як ми бачимо, як розвивається вся ситуація, як будуть підписані відповідні накази і постанови Кабінету міністрів. І кожен лікар, який захоче працювати і відповідно мати свій контингент, з ким він буде працювати, він буде заінтересований запросити цього пацієнта до себе. В випадку, якщо пацієнт не хоче заключати декларацію над нинішній час тими лікарями, яким він знає, він має право відмовитися, його ніхто не заставить. Він буде приходити за медичну допомогу, медична допомога на первинному рівні будуть йому надавати, як надавали. Рецепти для всіх жителів Балти і Балтської громади будуть виписуватися, як і виписувати до цього часу. В наступному році буде далі працювати програма «Доступні ліки», яку про пізніше я трошки скажу. Тобто великою проблемою в тому, що пацієнт має декларацію, а вона ще незаконна, тому що вона не затверджена Кабінетом міністрів і наказом Міністерства охорони здоров'я. Тому пацієнт має право звертатися зараз за первинною медичною допомогою, безкоштовно. Практично ми просимо, якщо у нас є в когось якісь є факти, будь ласка, не тільки на прямих передачах ви можете позвонити, ви маєте можливість в міській раді в мій кабінет зайти, в кабінет до Романа Леонідовича, телефони 248-15, мій телефон 248-88-88, Романа Леонідовича, по всім питанням, якщо якісь є там пропозиції з випадку дати якісь кошти або за щось. Це на первинці практично цього не повинно бути. Воно не те, що практично, воно не повинно і взагалі про це говориться. Медична допомога на первинному рівні повинна бути забезпечена безкоштовно оглядом, призначенням амбулаторного лікування за призначенням лікаря, проведення мінімального визначеного переліку лабораторних досліджень і направлення на відповідні рівні на вищі. Можливо, забігаючи вперед, хотів би озвучити те, що в 2018 році разом з USAID проектом Deloitte ми плануємо провести так звану ярмарку здоров'я. Це популяризація взагалі первинної медичної допомоги медицини. І де буде підніматися не тільки ці питання, а й взагалі, але про це
іншим разом. Я хочу сказати, що ми тут так, торкнулися такої делікатної теми, але вона болюча і вона присутня, можливо, навіть не тільки в медичній системі, а взагалі в нашому суспільстві. Це байдужість медиків до своїх пацієнтів. Я прошу балтійських медиків не сприймати всіх на свій рахунок, але такі випадки у нас, на жаль, є. Тобто цей фільтр, як ви кажете, він дозволить нам обрати, залишити кваліфікованих з палаючими очима, з бажанням в серці і так далі. Так, і, мабуть, з непоганою зарплатньою. Да? Тобто кількість пацієнтів, вона гарантує підвищення зарплати лікарю? Ну, біда, мабуть, почалася з того, що розпочали розказувати спочатку, скільки хто ж заробить. Угу. Як обично, ми дивимося, коли ми дивимося чужий карман, там дуже величезні кошти. Я реагую на ту суму. Але є дві сторони медалі. Да? Є пацієнт, але є лікар, яка та ж людина, у нього є родина, він повинен кормити цю людину. Я поясню, чому я це сказав. Коли брали математично, просто починали вважати, скільки пацієнтів до одного лікаря буде приписано, і це буде називалися суми там 20, 30, 40 тисяч і так далі, ніхто не волів сказати, що все-таки це сума, яку лікар залучить, якщо він не ФОП, залучить для установи, і на ці кошти буде утриматися молодший медичний персонал, середній медичний персонал, адміністрування, комунальні послуги, все інше. Тому про гарну, добру зарплату ми поговоримо тоді, коли запрацює цей механізм, ми можемо порахувати, можемо побачити. В частині того питання ви кажете, що люди хочуть бачити участі в медичному персоналі, в їх проблемах і горі. Я думаю, що з одної сторони, це дійсно 100% повинно бути. З другої сторони, медик – така професія, що вона повинна працювати незалежно від того, є в когось горе чи не є. Треба приймати рішення, треба бути, можливо, десь відстороненим. Однак байдужість не повинна бути. Байдужість, скоріше всього, проявиться в небажанні десь людину почути, побачити, а можливо, нагрубити. І тут пацієнт, по ідеї, визначить своїм приходом або своєю декларацією, визначить, цей потрібен медичний працівник в цьому закладі, чи він не потрібен. Якщо воно дійсно, в нього залишиться декларація дуже мало, а питання з декларацією заключається в тому, що не треба приходити і казати, вибачте, я до вас більше ходити не буду. Передбачається в тому, що якщо людина тільки прийшла до іншого лікаря, вибрала, автоматично із того лікаря знялося все. Тобто нерядивий, хамовитий, можна сказати, персонал, він практично залишиться без тих пацієнтів, і він автоматично, але це не завтра, це не через півдня. Це час пройде для того, щоб відфільтрувалися. Ви кажете дуже такі вірні речі, але я хочу сказати, що людина звертається до лікаря не тому, що вона хоче його потурбувати і нема чого робити. Вона звертається до допомоги, да? І саме в цю хвилину їй потрібна ця допомога. І іноді у нас це не секрет, люди приходять до того ж центру допомоги або до лікарні, і, на жаль, в свій робочий час медперсонал дозволяє собі просто не виконувати свої обов'язки. Це дуже страшно насправді, тому що коли в людини болить, то вона очікує допомоги, знову таки. В цьому випадку я хотів би, щоб пацієнт не затягував це і не задумав, що я піду розкажу по місту, зайду десь далеко, комусь розкажу. Для цього є керівництво, для цього є головний лікар, для цього є в нього заступники, для цього є начальник відділу охорони здоров'я, до якого можна прийти, позвонити, сказати, вибачайте, сьогодні в мене було той-то, в даному разі є. На цьому напрямку і керівник установи працює, і заступники, і лікарі практично знають. Якщо ці випадки є, то давайте ми їх будемо спільно разом вирішувати, не відкладаючи в далекий ящик, розказувати, що ви знаєте, а це у нас було ось тоді. Тому що ми хочемо теж зробити, щоб таких випадків було найменше. І з однієї сторони, ми самі стараємося не проводити якісь там апаратні семінари, збирати комусь щось розказувати чи викликати там лікаря до себе, щоб поговорити з ним, коли в цей час сидить у нього достатня кількість пацієнтів. Тобто пацієнт – це перше, що повинен зробити лікар в свій робочий час, а відповідно далі потім вже адміністрування і всі інші питання. Тобто можете звертатися, шановні телеглядачі, до керівництва і вирішувати ту проблему в той же час, ту же хвилину, вам допоможуть і вирішать проблему. До нас надходять питання, і так торкаючись теми, я хочу стосовно
стосовно цих договорів. Да? Тобто людина заключає договір і щодо свого власного сімейного лікаря. А що мають робити сільські жителі? Вони теж заключають такі документи? Декларацію кожен пацієнт нашої громади і взагалі району і інших районів, вони мають право заключити з любим лікарем, який вони вважають, що він кваліфікований і він підходить саме для них. Але при підписанні декларації потрібно вважати на те, що відстань до цього лікаря. Ми можемо, я, наприклад, можу вибрати свого сімейного лікаря в Одесі, але яким чином він мені надасть допомогу? Також треба розуміти, скільки на даний момент у цього лікаря пацієнтів з ним підписали декларацію. Тому що я повинен розуміти, що лікар, який має на даний час 500 чоловік чи 1000, і лікар, який має вже 5000. От, ні там немає якості. Тут немає, тому що вже від нього, можливо, відмовилися. А з цієї сторони він загружений. Навіть якщо він розіб'є всіх по часу, то в нього 3 хвилини буде на одного пацієнта. Угу. Він фізично не справиться. Тобто враховувати. Це обов'язково потрібно враховувати. І право пацієнта взагалі вибрати, незалежно від того, де проживає. Роман Леонідович правильно сказав, що відстань дуже, дуже сильно впливає. Так, ми розуміємо, що в нас є сільські амбулаторії, які мають населений пункт, мають декілька приписаних до них сіл. І по логіці, скоріше, що вони будуть і приписувати до того лікаря. Окремі випадки ніхто не забороняє, наприклад, жителям нашої громади приписатися до одного з лікарів в місті, до міської амбулаторії. Відмови практично не буде, але умова повинна бути, що вибачайте, якщо ви хочете до мене приїхати, ви приїдете. Якщо ви хочете проконсультуватися по телефону зі мною, ви в робочий час зі мною проконсультуєтеся. В випадку виклику я до вас не доїду. Тому я можу вас консультувати по телефону, або ви ж вибачайте, до вас буде виїжджати екстрена медична допомога. І тут оцей розрив, відсутність можливості виїхати лікаря, він трошки буде мати проблеми. Хоча пацієнти інколи можуть наставити, я називається у важкому стані, але я все доктор до вас приїду. І можливо це більш позитивно буде, чим не йти до нелюбимого доктора. Це теж може бути варіант, але не хочу я. Є в мене якісь особисті так сказати, бачення. Я не буду. Не має права, так? Я не буду. В даному разі йому ніхто не буде забороняти. Тим більше, про що казав Роман Леонідович, це можуть бути жителі зовсім не з нашої громади. Це можуть бути жителі сусідніх сіл, які не війшли в громаду. Це можуть жителі бути, майбутнє, ми не знаємо, що в нас буде з адміністративною реформою, але це може бути чи окрема громада, чи окремий там район, як це воно буде виглядати. Вони мають право. І лікар теж має надати допомогу. Да? Вони до нього припишуться, вони будуть приходити до нього, приїжджати до нього, як до свого лікаря, який знаходиться на відстані не 18 кілометрів, а 25. І нічого в цьому зараз немає, він сідає, приїжджає або транспортом своїм, або якимось транспортом загального користування, він приїхав на той самий прийом. Тим більше ми факти маємо, що у нас звертають за нас. Із Любашівського району до нас звертаються люди, із Савранського району, Ананівського району до нас звертаються люди. Ми ведемо реєстрацію, електронна система у нас реєстрації працює, ми можемо бачити практично кожен день, скільки у нас пацієнтів звертається. Тому я хотів би ще додати, є ще сторона, наш лікар, він обов'язково, розуміючи те, що він фізично не зможе йому надати допомогу цьому пацієнті, він його буде намагатися відговорити. Тому що він буде показувати факти, на які пацієнт повинен звертати увагу. Відстань і кількість пацієнтів, які підписали декларацію, це 2 основні фактори, на які повинні звертати увагу. Давайте відповімо на запитання наших телеглядачів. У нас їх така невеличка кучка, але вони є. Да, давайте. Наталя з село Бензирі. Як ви вважаєте, якщо медицина перейде на обслуговування, гроші ходять за пацієнтом? Наталя в темі. Чи зможуть наші лікарі набрати хабарі, якщо вони до цього звикли? Як ви будете з цим боротися? Перше, з приводу гроші ходять за пацієнтом, це практично теза, яка звучить з Міністерства охорони здоров'я, а запитання до нас йде, я думаю, що з приводу первинки, з одної сторони, нам треба відповісти. Я не думаю, що є повод для того, щоб лікар чи пацієнт із села, з любого названого, неназваного села, прийшовши до сімейного лікаря, з приводу чого він повинен йому нести хабар. Я не бачу того факта. Я думаю, що питання тут по цьому не повинно стояти. З приводу
зменшення можливості і потреб давати хабарі на спеціалістам вищого рівня, де треба щось, частіше всього звужується до чого? Або ми просимо щось незаконне, дайте мені щось, дайте зробіть, якусь довідку, щось відпустіть мені зробіть. Тому це є хабар. Хабаром називається те, що надається кошти за надання якоїсь послуги. В даному разі навіть для другого рівня визначення цього слова «гроші ходять за пацієнтом» передбачає тому, що в лікарні частіше всього залишаться лікарі, ті, котрі кращі. Тому що тих, хто створюють проблеми, а я думаю, що все-таки дача хабаря або взяття хабаря, для керівника це повинна бути проблема. Тому що сьогодні в нього лікар є, вроді класний, але беручи хабарі, завтра він вилітає, просто вилітає, він повинен вилітати. Лікарня залишається без спеціаліста. І тоді які гроші прийдуть за пацієнтом, коли цього спеціаліста в нього не буде. Тому залишиться в лікарні тільки краще, і відповідно цей механізм може дати можливість визначити кращих, які будуть працювати надійно і не будуть брати кошти за свою допомогу. Я знову хочу стати на сторону лікаря, що стосується сімейного лікаря. Сімейний лікар буде зацікавлений в підвищенні свого іміджу. Тому що як буде рости його імідж, так і буде рости його кількість підписаних декларацій. Якщо він з одної сторони порушив свої зобов'язання, ця інформація йде далі, і від нього просто будуть відмовлятися. І як мінімум на слідуючий рік він просто-напросто не заключить. Добре. І не обов'язково на слідуючий рік. Питання розривання контракту передбачає, що пацієнт в любу хвилину може розірвати контракт, не приходячи до цього лікаря, який йому щось не сподобався, або, вибачайте, він сказав, подивився не так, і я думаю, що він, мабуть, хоче від мене коштів. Я, вибачайте, перепишу декларацію до другого. А з лікаря спитають, от чому в тебе зменшилось кількість пацієнтів? Так, для того ж аналізувати треба буде кількість пацієнтів, яким чином вони рухаються. Вони збільшують чи зменшують? Чому від тебе пацієнти уходять? Угу. Тебе щось не так, медична сестра в тебе не таким чином робить, ти ведеш себе не таким чином, а ти щось вимагаєш не так. Тому цей метод дасть можливість реально бачити, хто працює, хто не працює. І відповідно, зі селя буде заробітна плата. Навіщо тоді робити, коли він можливість буде покращити заробітну плату за рахунок? Добросовісно виконувати свої обов'язки. Так. Людмила Іванівна, місто Балта. Якщо людина відмовиться від заключення договору з лікарем, ціна на надання послуг будуть такими ж, як нас лякають в інтернеті? Ну, з цього приводу дуже багато розмов і в Балті на ринку, і в інтернеті. Наприклад, видалення фурункулу від 7 до 12 тисяч гривень, апендицит від 30 тисяч гривень. Як будуть лікуватися люди, які приїхали до Балти в гості? А договір заключений з лікарем – в іншій області. Змоги вернутись терміново через хворобу немає. Ну, тобто, життєва така ситуація, будь ласка. Я хотів би для початку розділити. Станіслав Іванович, бачу, рветься на відповідь. Да. Хотів би розділити. Що стосується декларації, це тільки первинна ланка. Другий рівень – це плата за послугу. Це та друга частина, так, якщо приїхав хтось з другого місця і яким чином мені надати допомогу. Тобто з лікарем, яким заключили на первинній ланці, ніяк не стосується надання медичної допомоги, яка надається на другому рівні. Пацієнт з іншої громади, з іншої території, з приводу первинки, він може звернутися за медичною допомогою до цього лікаря. Ми його зареєструємо в себе в своїй базі, ми записуємо, що це пацієнт не з нашої території, не з нашої громади. Він єдиний, що не зможе отримати ті кошти, про які йдуть конкретно цільовими додатково на нашу територію. Образно це доступні ліки. Все інше, медичний огляд, призначення ліків, виписування рецепту для того, щоб він сам закупив цей препарат, а аптеки цьому пацієнту буде незалежно по всій території України надано, незалежно де ти є. Ти звернувся і все. Тебе нема декларації, це не біда. Декларація дасть можливість ще додатково щось отримати. З приводу того, що фурункул всі інші, там трошки неточності. Там в тих інтернеті написано, що більше фурункул коштує. І той, хто звернув увагу, що це було фейкові новини, причому біда в тому, що це є поважні люди, яких я знаю, які спеціально не подобається їм, що проводить Міністерство охорони здоров'я. Це ціни, які визначені для Національної академії медичних наук,
які підпорядковані Міністерству освіти. До Міністерства охорони здоров'я немає ніякого відношення. В ньому враховані заробітні плати професорів, академіків і всіх матеріалів витратних, всього прочого, що передбачається для Академії наук, для проведення досліджень, в тому числі там враховано і це. Тому ця сума набагато завищена. Якщо хтось вірить в тому, що вартість оперативного втручання холециститу в рівні однаково, як порвана рана, як там написано, передпліччя, там 33, там 37, то я думаю, що то людина розумна скаже, що це щось тут завищено. З другої сторони, ці цифри взагалі можуть бути використані для того, щоб побачити, що скільки держава повинна заплатити за лікування цього пацієнта в стаціонарі після того, як він виписався, і після того, як керівництво стаціонару направило свою заявку НСЗУ і, відповідно, буде чекати від держави, сумуються, складуться всі ці цифри, і, відповідно, установа отримає там, образно, за 28, 30, 50, 100 чоловік пролікованих, там 100 тисяч вернуть їм за цю роботу. В випадку, якщо вони відповідно договору між НСЗУ і тою лікарнею другого рівня, вони виконують ці умови. Будуть призрачені препарати, будуть відповідно проведені обстеження, терміни лікування будуть витримані. Тобто всі умови витримані, свого роду страхова медицина, про яку говорять. Страхова медицина – варіант із державного бюджету. Тому тут не треба лякатися цими цифрами, їх треба просто читати. Ну і в будь-якому разі кожному медичному працівнику треба бути в темі. Ми стараємося працювати з лікарями, ми стараємося працювати з середнім персоналом, пояснювати, яким чином, що це робиться. Тому що фейкових новин нас дуже-дуже багато. Ну ось Сергій Іванович, місто Балта, до вас, Станіслав Іванович, Чорному, іменно запитання. Лікар держава надає безкоштовне навчання, медичне обладнання. За що беруть сьогодні гроші за операцію? Конкретно, в нашій лікарні взяли 30 тисяч гривень за операцію через касу. Ну, ось такі випадок. Ну, приємно, що написано хоча б слово «через касу». Це вже можна сказати, що якимось чином кошти є оприбутковані, вони знаходяться в центральній районній лікарні, якщо це сказано про центральну районну лікарню, де проведено оперативне втручання. З приводу чому бралися, які бралися кошти. Я думаю, що більше це не є компетенція міського відділу охорони здоров'я, а це більше питання до головного лікаря центральної лікарні, районної державної адміністрації і районної Балтської районної ради. Якщо є якісь конкретні запитання, я думаю, що його треба було задати Бурлаку Олександру Ніколаєвичу, і я думаю, що він би відповів. Тому що пацієнти, які знаходяться на стаціонарному лікуванні і з чимось незадоволені або якісь є питання, вони повинні, як я казав, звертатися з приводу первинної допомоги до керівника, до головного лікаря, а не затамувати в себе якусь злість, біду і проблему, а звертатися і щоб мати пояснення. З другої сторони, що я можу сказати, що фінансування, яке надається на другий рівень, на центральній районній лікарні, воно на даний час, воно минулий рік і в цьому році, на жаль, воно незадовільне. Я можу сказати, що з цього приводу міська рада вже неодноразово, в минулому році десь біля 4 мільйонів гривень була направлена на підтримку нашої лікарні. В цьому році, сьогодні на сесії озвучено 3 мільйони 600 тисяч гривень. Це те, що виділено на протязі 2017 року на підтримку, розвитку, проведення ремонтів, на заробітну плату і інші напрямки. Міська рада в тому числі невеликими коштами, але ми пробуємо допомагати їм в частинах виділених коштів на флюорофічне обстеження, на лабораторне обстеження. Невеликі кошти. Я розумію, що це дуже мало, то що треба. Але те, що ми можемо, ми підтримуємо. З приводу конкретних питань, по поводу оплати за якісь проведені процедури, я хотів би, щоб вони обращались напряму до керівництва центральної лікарні. Парафія центральної районної лікарні. Питання теж Сліцава Івановичу від Ольги Григорівни Ковальової. Вона має гіпертонію і знаходиться на обліку у сімейного лікаря. Допомагають таблетки карвазан, я вибачаюся, якщо я неправильно назву, карвазан, і в зв'язку з тим, що їх немає в програмі «Доступні ліки», її сімейний лікар порадила, що випише рецепт на корваденол. В аптеці наша Ольга Григорівна має доплатити і взяти корвазан. Вона так і зробила одного разу, але в аптеці вона називає Вададюка і Вербецького, їй відмовили. Чи правомірно це?
Ну, з приводу відмови це правомірно, з приводу того, що написано, що лікар таким чином однажды порекомендував, давайте попробуємо, це теж я можу сказати, що помилка. Програма «Доступні ліки» на початку вона мала інші цифри, на кінець цього року має 199 препаратів, які от типу «Карвазан» і інші, це є назва, торгова назва. У нас є, згідно з чинного законодавства, 21 хімічна речовина, так називає міжнародна МНН, і яка передбачає, що групи серцево-судинні, бронхіальна астма та цукровий діабет другого типу, пацієнт повинен отримати рецепт на руки лікарем, виписаний тільки хімічною речовиною. В рецепті не указується, який це препарат. Якщо сказати, наприклад, по поводу налапріла, то він йде в вигляді 20 торгових фірм, 20 торгових назв. Причому в різних дозуваннях, в різних кількості таблеток. І пацієнт, згідно із того виписаного рецепта, може реально, в принципі, вибрати цю фірму чи не цю фірму. Хоча, між іншим, зробивши деякі кроки вперед, ми, використовуючи, створили самі покуди Міністерства охорони здоров'я, пробують тільки розробляти. Ось недавно в інтернеті появилася стаття Романа Ілика, заступника міністра охорони здоров'я, що вони надіються впровадити з 18 року електронний рецепт. Ми вже працюємо по цьому напрямку, поки, правда, локально для тільки Балтської громади, лікарі практично бачать всі препарати, які є в наших аптеках. Вони бачать їх дозування, вони бачать їх кількість в таблетках, і, відповідно, пацієнт не повинен вийти від лікаря, не знаючи, який це препарат, який він буде, чого він випуска, з якою він буде упаковкою, з якою вартістю доплати. Є там біля 20 препаратів з цих 198 препаратів, є ті, що відпускаються зовсім безкоштовно. Не завжди аптеки спрацьовують. Я в цьому плані просив би пацієнтів, випадку, якщо є факти, що якісь окремі препарати відсутні в Балті в 5 аптеках, я хотів, щоб ця інформація поступала не через тиждень, не через 2, не через 3. Сьогодні ви звернулися в аптеку, вам сказали, що цього препарату немає. А лікарі і Роман Леонідович сам бачить, коли наші аптекарі виставляють відмітки, чи є препарат цей, чи немає. Тобто ми зробили таку систему дієву, де можна буде бачити керівництво, чи є препарати, пацієнти можуть побачити, що їм не відпустили, і ми хочемо впроваджувати оперативність в забезпеченні цими медикаментами. Тому я хотів, щоб пані Ольга звернулася все-таки до свого сімейного лікаря, визначилася, який препарат їй більше підходить. Якщо цей препарат є в цьому переліку цими назвами, то вона його отримає. Я вбачаю, що Міністерство охорони здоров'я пішло таким кроком, тому що не всі виробники захотіли підтримати Міністерство охорони здоров'я в частині запропонувати свої препарати. І ось це препарати, які зараз на даний час, це 198 препаратів, які є в нашій мережі, але це велику труда стоїло міністерству уговорити виробників, щоб вони згодилися на те, що спочатку відпустити препарат, а потім отримати за нього відшкодування. Це кошти приходять. Ми тим більше ми оплачуємо кожного, до кожного 5-го, до кожного 15-го, 18-го числа у нас проходять реєстр із аптеки, ми оплачуємо. Тобто ми йдемо за запізненням через 2 тижні. Але не, програма діє. Але програма діє. Тим більше програма повинна бути розширена. Є вже в напрацюваннях Міністерства охорони здоров'я, я згадав про Романа Ілика, де озвучено, що було додано ще 3 групи. Ні, три групи нозоформ. Ага. Це що стосується захворювань шлуково-кишкового тракту, це те, що стосується депресивних станів, це те, що стосується вагітних з анеміями. Це те, що буде в наступному році. Ми зараз працюємо в цьому напрямку. Я хотів би додати, хочу зауважити наших слухачів, телеглядачів, про те, що рецепт, який виданий на руки, він дійсний 30 днів. Тобто, якщо в цій аптеці немає, і взагалі немає в наших аптечних закладах, які сьогодні є учасниками, сьогодні у вас є ще 30 днів для того, щоб вони
вони привезуть, вони і так далі, і отримують цей препарат. І не треба приходити в останній день, коли закінчать препарати, а таким чином, щоб буде, щоб хоча б за тиждень, за півтора ці препарати були у вас в запасі, а ви займаєтесь тим, чим що ви собі придбаєте цей препарат для того, щоб він був завжди у вас безперервно. Це прохання, це прохання. Заздалегідь спілкуйтеся зі своїми сімейними лікарями і мати невеличкі запаси. Лідія Сергіївна, місто Балта, як буде функціонувати невідкладна медична допомога з 1 січня? Чи будуть приїздити на виклики, чи будуть якісь проблеми, обмеження? Бо чула наша телеглядачка, по телевізору чули, що швидких буде дуже мало і не до всіх вони будуть виїжджати. Пробуй коротко. Це один із міфів, хоча це є в деякій мірі і правда плани Міністерства охорони здоров'я. Розмова ведеться про парамедиків. З Балти воно буде стосуватися, ну, якоюсь мірою все-таки буде стосуватися медичних працівників, які працюють на екстреній медичній допомозі, тому що слово названо невідкладна, це трохи невірно. Це все-таки екстрена медична допомога. Ці машини і цей персонал повинен виїжджати на аварії, травми, крайні якісь ускладнені пологи. Він не повинен виїжджати, у мене тут, пробачте, зачесалось, ну, грубо, можливо, сказано, а можливо, все-таки в мене температура 37,2, що мені робити? Я думаю, що тут в даному разі це повинна бути консультація по телефону, пояснення, що треба зробити, а ця машина повинна встигнути за 7-10 хвилин добратися до пацієнта, доставити його в той центр, який формується у нас на другому рівні, на п'ятому поверсі в центральній лікарні, так називаємий кардіологічний центр. Якщо буде спасен пацієнт, я думаю, що це буде важніше, чим доїхати до пацієнта, і він каже, а я не пив в самому початку таблетки, знаю, що в мене температура, бо ви приїдете і мені не повірите. У нас теж таке буває. Питання невідкладної допомоги – це питання, яке в майбутньому в нашій реформі, я думаю, що ми будемо теж розвивати. Невідкладна допомога – це нижчий рівень, це ті пацієнти температуриші, це пацієнти, які потребують якогось маніпулятивного втручання медичної сестри під контролем лікаря сімейного. Консультація сімейним лікарем по телефону – це теж питання невідкладності. А питання було по поводу, все-таки уточнюю, це екстренка. Цього безпокою. Змін з 1 січня для Балтського району нічого не буде. В Одесі створюється центр диспетчеризації для всієї області. З приводу їхнього переміщення, про мене інформації немає. Це все-таки заклад, який підпорядкований третьому рівню. От про те, що ми говорили, рівні швидка медична допомога, це третій рівень медичної допомоги. Поговоримо трошки про пільги. Якщо в лікарню потрапляє учасник АТО чи дитина-інвалід, запитує Світлана із міста Балти, буде ли йому надана безкоштовна допомога? Все, що стосується первинної допомоги, звернення пацієнта всіх цих категорій на первинному рівні буде надано в повній програмі безкоштовно. Все, що стосується другого рівня, я думаю, що знову ж це питання відповідно повинно бути направлено до центральної лікарні, головного лікаря центральної лікарні, тому що наявність медикаментів вони вивішують на сайтах. Одеська область, між іншим, одна із двох областей, яка показує, а які препарати є, тому пацієнтам треба користуватися цим ресурсом. З другої сторони, в випадку, якщо є якісь питання, проблеми, неможливості реально пацієнту оплатити якусь свою послугу або практично зовсім розпочати лікування, я думаю, що це не варто того життя. Треба їхати на лікарняний комплекс, треба звертатися до медичної допомоги, треба звертатися до завідувача відділення, треба звертатися до начмеда, до головного лікаря. Вони повинні приймати рішення, яким чином тут поступати. Коштів немає, тоді вони повинні звертатися до свого керівництва районної ради, районної адміністрації, а міська рада підтримує в цьому напрямку по мірі можливості і допомагає, в тому числі і ось зараз на останній сесії знову було виділено значна сума на наркотичні препарати для наших пацієнтів, які потребують і оперативного втручання, і післяопераційного обезболення, і тих же самих паліативних пацієнтів, які знаходяться на території районної громади. Тому це питання, воно вічне буде до того часу, поки не буде введена оплата за кожен випадок, про який веде і мову, і Міністерство охорони здоров'я, і ми стараємося підтримати в цьому напрямку. Ольга Антонова, місто Балта. Якщо у людини є хронічне захворювання, допомогу за якими може надати вузький спеціаліст другого чи третього рівнів? З ким потрібно заключати договір? Якщо сімейний лікар не володіє настільки глибоко, наприклад, кардіологією, чи направить сімейний лікар пацієнта до вузького спеціаліста? І як це вплине на оплату праці обох лікарів, сімейного та вузького спеціалістів? Було вже декілька питань, було вже піднято попередньо. Якщо
і заключений договір з сімейним лікарем. Цей лікар зобов'язаний буде супроводжувати цього пацієнта, навіть якщо це стосується третього рівня. Але це повинно бути поступово. Перший рівень – заключення декларації. Другий рівень – це оплата за послугу. І третій рівень – також оплата за послугу. Якщо другий рівень не справився, але другий рівень та третій рівень для сімейного лікаря в тому числі виступають як і консультанти в тому числі. Сімейний лікар направляє для надання собі консультації, як цього хворого в подальшому ввести. Таким чином. Ну, а оплата, в принципі, продовля, як буде від цього залежати заробітна плата? На даному часі це залежить практично не буде. Чому? Тому що один і другий лікар, як першого рівня, так первинного рівня, так другого рівня, вони практично будуть знаходитися на заробітній платі. В майбутньому, коли це буде система запущена на другому рівні оплата за кожен випадок, скоріше це буде 20-й рік, можливо, Балтська центральна лікарня, ми вже це неодноразово обговорювали і з Делойтом, який нас підтримує, і з головним лікарем центральної лікарні. Можливо, це буде в вигляді експеримента чуть-чуть раніше, але тоді буде оплата за випадок, і тоді лікар, який прийняв пацієнта, він відповідно отримає додаткову оплату. Тобто, чим більше пацієнтів лікар другого рівня прийняв, тим більше він отримує заробітну плату. Але все рівно я підтримую те, що сказав Роман Леонідович, це питання таке: консультант другого, третього рівня – це консультант для лікаря сімейного. Він консультативне заключення дає по цьому пацієнту, що йому далі робити, яким чином консультувати, як наглядати його, коли його прислати ще раз на повторну консультацію, які процедури виконати на цьому рівні, вести диспансерний нагляд, контролювати, що він десь не пропав з поля зору, і відправити до лікаря при потребі через півроку, через рік, щоб він ще раз був проконсультований і знову продовжити лікування. Давайте поговоримо про те, що вже зроблено. А зроблено дуже багато. Впроваджується кілька програм, пропонується нова модель, впроваджуються інновації. Станіслав Іванович, що конкретно зроблено, Роман Леонідович, що зроблено в центрі первинної медико-санітарної допомоги? І взагалі, чому робиться увага на створення комфортних умов для обслуговування дітей, дорослих і для праці колективу? Але ж це теж важливо, в яких умовах працює медперсонал. Будь ласка, що конкретно зроблено? Давайте попробую я розпочати, а потім Роман Леонідович додавить вже, можливо, по конкретніше деяким окремим напрямкам. Ну, розпочалось все з того, що працюючи в спільній команді і міського голови, заступників, виконкому, депутатів нашої міської ради, було сприйнято наші пропозиції в частині тої ж самої концепції розвитку охорони здоров'я, яка розпочалася в 2016 році, де передбачалося практично, і воно підтримувалося з кожного року, з кожного півріччя, ми бачили розуміння підтримку, і було направлено на ряд моментів. Це іміджова складова, це те, що ми хотіли, щоб все-таки медицина якось змінилася, щоб пацієнти побачили, що ось це новий заклад. Можливо, це нові обличчя в медицині. Хоча ми розуміємо, що треба прислуховуватись і підтримувати тих, хто є досвідчені. Це комфортні, як ви сказали, умови. Ну, не можна в некомфортних умовах надати якісну допомогу. Коли на тебе сипеться штукатурка, коли ти заходиш в приміщення, в якому є цвіль, це не є приміщення для медичного закладу. Коли на холоді, пробачте, внутрішнього туалету немає або немає де руки помити лікарю, він не знає, яким чином це все зробити, чи медичному працівнику на ФАПі, і він не знає, як зробити маніпуляцію, де потім помити руку. Тому було направлено практично дуже багато зусиль. З одної сторони, робота з персоналом в частині покращення його відношення, розуміння реформ, розуміння свого ставлення до пацієнта. З іншої сторони, це було все-таки направлено на покращення умов зовнішніх, внутрішніх ремонтів, капітальних ремонтів. У нас практично відремонтувалися дві амбулаторії з прекрасним житлом всередині при кожній амбулаторії, де може проживати лікар або медичний персонал, або медична сестра, які знаходяться на роботі там. Це і обжила, це
і Гольма. Величезні роботи зараз в цьому році проводяться в частині того, що завершені планування Білинської амбулаторії, розширені, збільшення площі в два рази, створення таких самих комфортних умов. Прекрасні ремонти проведені на першому поверсі нашої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І йдуть зараз, продовжуються ремонти на другому поверсі, де орієнтовано, можливо, десь в січні місяці будуть завершені роботи. Комфортні умови і все придбання обладнання, придбання мопедів для кожного медичного закладу – це те, що дало можливість побачити персоналу, що за них турбуються. Їм хочуть створити комфортні умови, відповідно, вони віддячують тим же по відношенню до наших пацієнтів. Вони почали посміхатися навіть пацієнту. Я хотів би додати, скажу так, колосальні кошти були виділені за цих два роки. Я коли готувався до прямого ефіру, думаю, підготовлю собі список, що у нас трапилося. Коли я вже перевернув формата 4 мілким почерком на другий бік, почав писати, я зрозумів, що це буде, я просто буду зачитувати. Відремонтовано, на даний момент відремонтовано вже близько 70% наших структурних підрозділів. У нас закуплені багато техніки, від мопедів до глюкометрів, пульсоксиметрів і до електрокардіографів. І на даний час в цьому місяці також буде закуплено, рішенням сьогоднішньої сесії було виділено кошти. Але вони чимось підтримуються. У нас є ідея. Наприклад, я коротко хотів би сказати, наприклад, компенсація для наших пацієнтів – це доїзд до центральної районної лікарні. Це невеликі кошти, але це потрібно було зробити. Але колосальну роботу треба було зробити. Але тут теж ідея є. Так як і допомогти людям звернутися на другий рівень, так і зайти до сімейного лікаря, адже тільки через сімейного лікаря можна отримати безкоштовні квитки. Також денний стаціонар. Ми розуміли, що у пацієнтів не вистачає коштів на лікування. Ми вам даємо ці кошти, ми вас лікуємо, але ви звертаєтесь до сімейного лікаря і проходите обстеження, профілактичне обстеження перед цим. Всі ідеї, всі фінанси, які були виділені, вони просто так не потрачені. Везде є якась ідея. І ефект, так? На нинішній час денний стаціонар працює, і ми віримо в тому, що і наступний рік ця ситуація буде. Ми будемо переглядати, можливо, нозоформи, які можемо розширити. Треба розуміти, з яких коштів це буде зроблено. Я хотів би додати, навіть сьогоднішня сесія, яка передбачала виділення коштів, підтримано нашу було ідею в частині того, що до оснащення до лікарського кабінету. До лікарського кабінету – це та профілактика, це про те, що ми говоримо. Я надію, що у нас все-таки буде, не одноразово мене зверталися, питали наші жителі нашого міста, чи в нас буде якесь дооснащення. Так, у нас буде транспальпебральний тонометр для визначення тиску в очах. Це 40 років старший пацієнт, кожен рік повинен прийти, пересвідчитися, що в нього очний тиск нормальний, і він не буде страдати, або якщо в нього буде глаукома, то він буде виявлено набагато ранішому періоді, коли він не осліпне. У нас там є можливість забезпечити пульсоксиметром, у нас є можливість оглядовим обладнанням для того, щоб пацієнта оглянути ще там напрямку, набір спеціальний. Ми зараз завершили ремонт до лікарського кабінету, і він, як тільки завершиться ремонт на другому поверсі, ми відкриємо в повному обсягу цей напрям, пацієнти будуть бачити все те, що робиться. Достатньо підтримка. Не все у нас виходить. Ми хочемо зробити набагато більше. І я хотів би, щоб пацієнти і жителі громади не тільки зверталися з запитанням, а щось сталося, а своїми пропозиціями, як це зробити. І тим більше я назвав про транспортно-фебральний тонометр. Це ті люди, які зверталися особисто до мене, зверталися до міського голови. І на пропозиції, що треба зробити, він сказав, да, я обіцяв людям, я це зробив. Тому в даному разі я прошу не тільки писати питання проблему. Давайте ми будемо їх передбачувати, давайте ми будемо вирішувати ті питання, чекаю від вас пропозиції в частині покращення медичної допомоги. Можливо, десь ми щось не бачимо. Або точка зору населення, вона повинна бути особливо для нас цінна. І завжди я цитую таку одну фразу, що
Жалоба як подарок для прийняття рішення адміністративного управлінського. Тому всі ваші питання, які ви сюди насилаєте, якщо ми навіть сьогодні, можливо, щось не зможемо відповісти, то ці питання будуть передані під контролем, відповідно, Анни Всеволодовни, яка сьогодні нас супроводжує в цьому ефірі. Відповідно, це буде ознайомлений наш профільний заступник, який візьме на контроль, і ми постараємося всі питання відповісти. Якщо є там телефони і куди можна відтелефонувати, відповісти. Якщо ж ні, то ці питання попробуємо десь, можливо, на наступних зустрічах ми озвучимо, що зроблено по тим зауваженням, які там були, якщо вони стосувалися прийняття наших рішень відповідних. Я знаю, що мені відомо, що ви берете участь у численних заходах саме по впровадженню медичної реформи в країні. І один із таких заходів – це ярмарка вакансій була в Одесі. Да? Тобто ця ідея є, ці пропозиції працювати в Балтській громаді, в медичних закладах Балтської громади, вони присутні. Але в мене таке запитання. Зрозуміло, що можна поставити навіть сучасне, суперсучасне обладнання, але без фахівців, без висококваліфікованих фахівців неможливо працювати і надавати ефективну допомогу. Отже, що може запропонувати Балтська громада, медична система Балтської громади для того, щоб у нас працювали молоді, енергійні або досвідчені медики, які будуть надавати якісні і доступні послуги? У мене є одна пропозиція, але думаю, що після того, як Роман Леонідович скаже. Я при таких запитаннях згадую Павла Ковтонюка, який провів аналіз, в яких випадках сімейний лікар, молодий спеціаліст, поїде в сільську місцевість працювати. Вони озвучили, це інтернет, це комп'ютерна програма інформаційно-медична, це заробітна плата, це хороші ремонти. Це транспорт. Житло це... там же ж. І житло там же ж. На місці роботи. На даний, час, на даний час у нас це все є. Ми готові це предоставити. І на ярмарці вакансій ми, в принципі, це робили. Це ми запрошували випускників Одеського Медіна. З тої ярмарки небагато винесли, але ми в деякій мірі популяризацію свою зробили. Департамент охорони здоров'я, підтримуючи нас, це неодноразово опубліковує на своїй сторіночці Facebook інформацію про наш, в тому числі і про наші заклади, де запропоновано. А те, що я хотів сказати в догонку, що Роман Леонідович запропонував, є одна ідея, яку ми не можемо воплотити, і є, ну, ідея не наша, можливо, так скажемо, ідея, це міського голови, який дав доручення нам. Знайдіть житло для молодих спеціалістів, і міська рада готова оплатити проживання молодих спеціалістів перших 3 роки. Звертаюся до громадян, які мене сьогодні чують. Будь ласка, в кого є можливість і бажання оформити законно здачу в оренду житла, ми готові вас почути. Для молодих спеціалістів, які вже працюють в Балтському центрі ПМСД, це буде зроблено 100%. За тих спеціалістів, які приїхали, зараз працюють і навчаються в новий оновлений кардіологічний центр, який буде створений до кінця року, розпочне, я думаю, що, а можливо, це буде початок січня місяця, а там вже є спеціалісти, молоді люди, які приїхали, працюють. Є лікарі, які вже вчаться на кардіологів, є вчаться, які на кардіохірургів. Я думаю, що міська рада, так як обіцяла, підтримати їх. Однак величезна проблема сталася в тому, що в Балтії бажаючих здати згідно чинного законодавства житло в оренду, оказалося ноль. Проблемне питання. Тому в даному разі міська рада, громада готова підтримати молодих спеціалістів для того, щоб приїхали. З приводу центру ПМСД я можу сказати, що у нас молодий спеціаліст в цьому році розпочав працювати в центрі первинної медико-санітарної бою в Балтській міській амбулаторії. І в нас виходять з декрета, якщо я не помиляюсь, лютого місті ще 2 спеціаліста, які поповнять молоді лікарі, поповнять ряди наших лікарів. Тому у нас буде, крім тих 10, ще буде 2-12 лікарів, які будуть в місті Балти приймати. Можна вибрати і досвідчених, а можна вибрати. Це є правда, це не прогноз, це вже реальність. Такі дуже приємно. Дуже хочу, щоб вони залишилися тут і не поїхали, щоб Балта не була таким стартовим майданчиком для подальшої кар'єри. Взагалі, як керівництво центру ПМСД, для нас молоді спеціалісти – це VIP-персони, тому що ми розуміємо, що їм потрібна підтримка, їм потрібне фінансування, вони
в них вже є у деяких, ну, у всіх наших молодих спеціалістів є сім'я, і її теж потрібно готувати. І ми, коли спілкуємося, коли я, як головний лікар, бачу їхні очі, які горять, я готовий їм всім допомогти. Це дуже добре. У мене для вас ще кілька запитань, є приємні, є не дуже. Ну, розпочну з недужого. Да? Марія, місто Балта, під час лікування в терапевтичному відділенні її чоловікові зробили внутрім'язову ін'єкцію, вже два місяці чоловік має велику проблему. В відділенні хірургії розрізали місце затвердження, але рани і до цього часу не заживає. Хто повинен понести за це відповідальність? Ну, для того, щоб визначити, чи взагалі нести відповідальність, чи не нести відповідальність, це точка зору пацієнтки, але ситуація буває різна. В центральній лікарні, наскільки мені відомо, створений комітет інфекційного контролю. В нього входять в тому числі в ті ж спеціалісти, які приймали участь для призначення лікування, в тому числі і відповідний керівний склад. І вони повинні визначати, що було зроблено не так, якщо були чи порушення. Можливо, це місце введення, можливо, це препарат, який не повинен вводитись на ту глибину. Якщо це можливо бути ще щось інше, змішаний препарат. Тобто це свого роду адміністративне розслідування, яке повинно в кінці датись якийсь свій вердикт. Однак я можу що сказати, що згідно чинного законодавства практично немає такої практики щодо притягнення медичного працівника в зв'язку з проведенням якогось неправомірної дії, за виключенням тоді, коли ці дії попадають під кримінальний кодекс, де йде адміністративне, а кримінальне розслідування і притягується за ненадання медичної допомоги або інші дії, які ведуть до погіршення стану здоров'я пацієнта. Ольга, місто Балта. Ну, приємно чути, і я тут прочитала, і погоджуюсь буквально з кожним словом. Хочу подякувати за прекрасні умови для обслуговування діток в новому відділенні колишньої поліклініки. Тепло, затишно, і особливо подякувати дитячим лікарям за терплячість, чуйність і допомогу нашим діткам. Так що, шановні лікарі, дякуємо вам за вашу роботу, за ваш професіоналізм та сердечність таку. Приємно і підтримуємо, бо тому що це все-таки наші колеги, з якими ми працюємо. Якщо гарне добре слово сказано, воно сторіться і вертається до тих самих пацієнтів. Я надію, що це результат цієї команди лікарів в тому числі. Знаєте, переконуюсь в тому, що нас слухають дуже уважно, тому що спектр питань дуже різноманітний від ваших фахових. І ось навіть Наталя Олегівна запитує, ви розповідаєте, що є проблеми з житлом для молодих спеціалістів. А чи буде добудовуватися 32-квартирний будинок для лікарів біля центральної районної лікарні? Відомо вам щось з цього приводу? Ну, мені важко про це відповісти. Чому? Тому що цьому будинку вже більше 25 років, коли він розпочався будуватися. Ну, так сталося, що я теж один із тих лікарів, який став на квартирний облік на той будинок. Тому я теж буду надіятися, що він буде добудовуватися. Але це так, більше, мабуть, вже серйозніше. З цим питанням, можливо, можна звернутися до власника. Ну, так скажемо, я надію, що це все-таки переданий комусь він. Тому що взагалі остання інформація в мене була про цей будинок, що він залишився на балансі Балтської районної ради, а далі його судьба мені невідома. Я обіцяю вам, що ми повернемося до вашого запитання, точніше до відповіді на нього у наступних наших ефірах. Дякуємо, це навіть дуже цікаво почути вірну відповідь. Отже, дуже хочеться закінчити нашу зустріч на такій оптимістичній ноті. І за традицією нашої відкритої приймальні ви маєте змогу звернутися до ваших пацієнтів, до ваших колег з якимись такими декларативними або людськими такими словами. Будь ласка, ваше по черзі звернення до наших телеглядачів. Я, напевне, звернуся до пацієнтів. Я хотів би, і наші напрямки також, щоб співпадали, це в першу чергу звертатися до свого сімейного лікаря. Це нам дасть можливість попередити захворювання на ранній стадії, займатися профілактикою. Як ми вже неодноразово буваючи в Одесі, а одесити говорять, що здоров'я в моді. О, здорово, да? Здорово, спасибо життя. Да.
Ну, я з своєї сторони теж, мабуть, звернусь до пацієнтів як перших. В частині всіх питань, які прозвучали і, можливо, будуть звучати, я хотів би, щоб ми менше звертали увагу на ті страшилки і міфи, які ми бачимо, читаємо в інтернеті, ми бачимо, друкуються в пресі, тому що добрих людей на світі небагато. Треба вірити в краще, треба розуміти, що твоє особисте психічне здоров'я, воно, мабуть, саме головне. І якщо ми віримо в себе, якщо ми віримо в своїх друзів, колег, ми більш захищені від всіх проблем, від всіх хвороб. Якщо ми накручені, якщо ми маємо проблему, ми, в принципі, це погіршуємо свій фізичний і психічний стан. З приводу проблем, я хотів би, щоб пацієнти розуміли, що всі питання, які можуть вирішити керівники, вони повинні вирішитися в той же час, моментально, не залишаючи, не накопичуючи цю проблему. Прошу звертатися до нас, прошу звертатися до Романа Леонідовича, 248-88, до мене особисто 248-15 в телефонному варіанті, можливо, якісь і інші форми ви можете бачити. В Фейсбуці ми завжди присутні, всі питання можемо відповісти, хоч в лічку, хоч в загальний вислів. А з нашим колегам я хотів би побажати в тому, що реформи починаються. Всі, хто з нами, йдуть разом з нами. Хто не з нами, не розуміє, хай попробує повчитися. Якщо не хоче розуміти, хай покидає цю медицину. Медицина повинна розвиватися. Ми йдемо вірним шляхом. Ми дійсно багато розуміємо, що хоче робити Міністерство охорони здоров'я. І нам інтересно це робити на території Балтщини. Ви розумієте, що Балта може і вміє зробити гарну медицину. І ми постараємося зробити. Дякуємо вам за участь у нашій телепрограмі. Я хочу сказати, що медицина – це дуже важливо. Саме медики супроводжують людину від самого і першого подиху, і перших хвилин життя на цій планеті, і, на жаль, до останнього. Медики – це друзі, це партнери, їм потрібно вірити. І якщо вірити в те, що все буде добре, так воно і буде. Я бажаю вам міцного здоров'я, в першу чергу. Звертайтеся, вносьте свої пропозиції і не бійтеся реформ. Все, що змінюється, все, що приносить добро, воно 100% воно ефективне. Призначаємо вам зустріч наступної середи. Тему нашого ефіру ви узнаєте з анонсів. Слідкуйте за ними. До побачення. Усього доброго.